Всім привітики, несу таку велетенську коробку. Приїхала мені нова помічниця, лялька Reborn. І зараз прийду додому, будемо разом розпаковувати. Посилочка їхала, скажу зразу, що трошки довгенько, більше 20 днів. Але самі проблеми виникли в Україні, тобто затримка в Україні. Я вже вдома, тому давайте разом розпакуємо посилочку. Бачите, контейнер достатньо великий, десь 70-80 см у довжину. Це є вакуумний контейнер, за рахунок чого товари приїжджають цілі та неушкоджені. Десь років 5 я вже отримувала схожу ляльку Reborn на огляд. Це лялька Соня, яку я дуже часто показую в своєму інстаграмі. На ній я демонструю прикраси для найменших моїх клієнток. Живої модельки в мене немає, щоб демонструвати той чи інший пантик, а клієнти дуже хочуть подивитися на моделі. Тому якраз оці ляльки Reborn найбільше, великі ляльки Reborn найбільше підходять для того, щоб демонструвати маленькі якісь пантики, пов'язочки, резиночки і тому подібне. Давайте тепер розглянемо, що входить в комплект з лялькою. Посилання на магазин я залишу в описі до цього відео, також на ютубі ви можете знайти і старий огляд. Так, дивіться, тут є така от пляшечка, це вже для тих, хто бажає придбати ляльку на подарунок, або, наприклад, для доні, щоб гратися. Також входить ось така от іграшка в комплект, такий зайчик. І давайте ще зараз глянемо, що було в контейнері. Ось і сама лялька, але я вже чую, що вона набагато легша від тої, яку я отримала попереднього разу. І резина трішки м'якша, тому що в Соні ніжки і ручки, вони такі твердіші. Тут є оцінювальний купон. Треба добре прочитати, тому що пише по-англійськи, треба буде розібратися. І також магазин прислав мені такі, як подарункові сертифікати, тобто там, де ви можете заповнити собі ім'я своєї ляльки, ріст і тому подібне. Тобто сертифікат народження начебто дитинки. Це мені робити не обов'язково, тому що, як я вже розповіла, ляльки слугуватимуть мені зовсім в іншому питанні, скажімо так. І тут ще написані правила експлуатації, що ляльку не можна мочити, тому що вона розфарбована фарбами спеціальними і за рахунок цього може пошкодитися. Є такі, до речі, спеціальні ляльки Reborn, які можна купати, тобто де все тіло повністю із силікону. А от такі, де всередині є наповнювач, то, звісно ж, їх не можна мочити. Знімаємо поліетиленовий мішок і вже можна трішки розгледіти красу цієї лялечки. Як бачите, в комплекті ще є дурачок, волосся зв'язане поки що такою сіточкою, щоб воно не пошкодилося. І ось так вона виглядає в повний ріст. Соска на магніті, тобто всередині в ляльці є в губах магнітик невеличкий, і за рахунок чого прикріплюється оця соска. Так, тепер знімаємо оцю сітчасту пов'язочку і побачимо, яке в неї волосся. Волосся в неї кучеряве таке, приємне на дотик, м'ягеньке. Я думаю, що його розчісувати якби не дуже можна буде. Треба буде якось спробувати розчесати оці локони, як воно буде виглядати далі, після розчісування. Але думаю, що буде виглядати нормально, тому що якщо б було волосся таке жорстке, то воно би в майбутньому виглядало негарно, коли б ми його розчесали. А так, я думаю, що буде все гаразд з волоссям, бо воно м'ягеньке. Та й, в принципі, мені не дуже сильно треба і розчісувати, тому що лялька призначена буде тільки для фотосесії. Так, ручки і ніжки міцно причеплені, як бачите, можна ними рухати. І тепер розглянемо одяг, який відправили в комплекті. Це ось такі от черевички червоного кольору, красивенні, лакові. Зараз покажу ближче. Ось так вони виглядають. Гарненькі черевички. Гарненькі черевички, як справжні. Ото якщо купляти дівчинці на подарунок, то взагалі бомба. Я думаю, що дівчатка би в захваті були від таких ляльок. Так, далі
в комплекті йде платтячко, шкарпетки повипадали, давайте по черзі будемо роздивлятися. Де-не-де є нитки, які треба прибирати. Так, фатиновий низ ось такий на платтячку, я думаю, для того, щоб він не причіпався до ніг ляльки. Платтячко гарненьке, можна його ще додатково попрасувати. Так, давайте далі. Оце є такі панталони. Теж вони такі з тоненької такої сатинової тканини. Я думаю, що це для того, щоб платтячко не причіпалося і гарно виглядало на ляльці. Хотіла казати на дівчинці. Вдягаємо ці штанці, панталони. Можна і, звісно, без них. До речі, навіть якщо ви будете купляти ляльку десь на подарунок або своїй дитині, то одяг також можна придбати. Але можна придбати і вже в своїй країні. Так, тепер вдягаємо платтячко. Платтячко вдягається через ноги. І зверху є гудзички, де ззаді воно защіпається. Вдягаємо спочатку на ручки ось так. На одну руку, потім на другу, тому що якщо ми спочатку вдягнемо одну і підсунемо доверху, то можемо розірвати. Так, я собі тут згадаю своє дитинство, вдягаючи ляльку. Так, ось так от платтячко виглядає. Тепер перевертаємо ззаді. І починаємо застібати. Ззаді є такі застібки, дві штучки, бачите, ось. Металічні. Защіпаємо одну, другу. Все, і наша лялька робиться красунею. Такою в платтячку. Ось така от красунька. Так, тепер давайте вдягнемо курточку, чи як це називається, чи жилетка, чи якийсь светрик такий невеличкий. Можна і без нього, звісно, обійтися. Так, вдягаємо шкарпеточки. Ось такі, вони теж такі нейлонові, гладкі. Зараз ми повернемо ляльку в інший бік і я покажу вам ближче, як виглядають шкарпетки. О, бачите, я про це і говорила, про ниточки, які не побирали. Видно, що там ціле виробництво в них і нема коли оббирати ті ниточки всі. Ось такі от ніжки, як у справжньої дитинки. Тепер давайте будемо вдягати черевички чи туфельки. Так, вдягаємо. І защіпається, як у справжніх. І ось так виглядають туфельки на ніжках ляльки. До речі, лялька гарно розфарбована, тобто виглядає як справжня дитинка. Так, і ось так волосся виглядає ззаді. Я думаю, що треба буде ще попрактикуватись, навчитись закладати заколочки. Заколочки вони не вміють добре робити. Я побачила, що десь там, ну, зроблено так собі не дуже гарно. Але це не біда. Саме для того ляльку мені прислали, щоб я могла демонструвати на ній свої заколки. А оці тільки так поклали в комплект для краси. Зараз покажу, що я маю на увазі. Ось бачите, одна взагалі ззаді прищіпається заколка. Оця заколочка взагалі відірвана і перекручена. Тобто це так просто для кількості. Але це не біда, тому що саме для цього мені прислали ляльку, щоб я на ній демонструвала свої заколочки,
а не оці, які отримала в комплекті. Так, все, красуня готова, защіпаємо ще цю заколочку, можемо зв'язати волосся в хвостик. Це вже, як то кажуть, в процесі, на практиці буду експериментувати, як краще. Ось така красивенна помічниця приїхала мені сьогодні. Гляньте, які в неї красиві блакитні очі. До речі, у продавця можна також обирати колір очей ляльки. Можна обрати коричневі, чи блакитні, чи навіть зелені, якщо я не помиляюся. А це моя друга помічниця, лялька Соня, про яку я вам розказувала на початку відео. І мені здається, що вона трішечки більша та важча від оцієї кучеряшки. Як її назве мій син, а я впевнена, що він буде її називати, тому що він всі мої модельки назвав іменами, я не знаю, але можу сказати і щиро порекомендувати вам оцю красуню. Під відео в описі залишу посилання на магазин. Дякую всім за перегляд. До зустрічі в майстер-класі в наступному відео. Всім па-па!